Ветерани громади. Під такою назвою відбувся відкритий діалог між представниками ветеранської громадськості та міської влади. Новий формат зустрічі направлений на пошук нових методів та форм роботи з учасниками АТО, налаштування певних комунікацій та вирішення питань, з якими стикаються хлопці після війни. Найактуальнішими є медична допомога, соціальна адаптація та психологічна реабілітація. Організатором зустрічі виступила Коростенська міська рада. Модератором заходу була заступниця міського голови Наталія Чижевська. Мені пощастило, я познайомилася з представником громадської організації «Простір можливостей». Це всеукраїнська громадська організація, її очолює, до речі, Коростенка Ірина Лолюк. І вона запропонувала для того, щоб розумітися на тому, як працювати з громадськими організаціями і з ветеранами взагалі, побувати на такому всеукраїнському діалозі ветеран-громада. Там познайомилися дуже з великою кількістю представників як громадських організацій, так і тих людей, які співпрацюють. В нашому місті, так відносно інших міст, не така велика кількість ветеранів АТО. На сьогоднішній день це десь 650 чоловік. Всі вони вже потребують якоїсь співпраці. Ми маємо напрацювати певну якусь дорожню карту, по якій ми далі будемо рухатися. Участь у відкритому діалозі взяли учасники АТО, представники різних громадських організацій, медичні працівники, зокрема невролог, психолог та інші спеціалісти, які працюють з ветеранською громадськістю. Про важливість і актуальність співпраці ветеранів та громади говорив і міський голова. Діалог у нас повинен бути, і взагалі кожна громада існує на тому, що вона проводить діалог з усіма категоріями населення, а особливо з такими, які сьогодні тут в цьому залі знаходяться, це, зрозуміло, люди. Авторитетні, люди непрості, і це дуже важливо, і ми на цьому стоїмо, і стояти будемо. Тому для вас сьогодні двері в нас відкриті, можливості, які сьогодні в нас, ми готові їх всі використати. Головне, що ви зверталися, і ми чули один одного. Новий формат зустрічі сподобався і народному депутату України Володимиру Арешонкову. Я хочу підкреслити, що ця зустріч, вона дуже важлива. От, скажімо, її немає ні в Олевську, ні в Овручі такої зустрічі. Я просто знаю ситуацію. В Коростені започаткували дуже серйозний, насправді, не просто діалог. Ви починаєте виконувати ту важливу функцію і місію, яка от вкладена в поняття громадянського суспільства. Ну, я хочу побажати вам бути на такі активні життєві позиції. Завдяки онлайн-включенням вдалося поспілкуватися з цікавими людьми і спеціалістами. Серед них була реабілітолог з Житомира Ірина Снігурівська. Вона розповіла про проєкт для воїнів-атовців та їх сімей, про шляхи впровадження окремих програм та їх результати. Присутнім вдалося познайомитися та поспілкуватися із головою громадської організації «Простір можливостей» Іриною Лоюк. Я Ірина Лоюк, голова організації «Простір можливостей». Ми з командою займаємося питаннями і проблемами ветеранів, проблемами реінтеграції у зв'язку з війною. Наразі зараз ми працюємо в партнерстві в проєкті з ПРООН. Що саме передбачає цей проєкт, з яким ми зараз працюємо? Ми пропонуємо створити робочі групи, спільні робочі групи ветеранів місцевої влади для того, щоб визначати найбільш цікаві, пріоритетні ті, які потребує громада, заходи реінтеграції ветеранів, спільно їх розробляти, спільно їх узгоджувати і далі пропонувати до реалізації, в тому числі спільно з ПРООН. Цікавою та пізнавальною видалася онлайн-зустріч з представницею програми розвитку ООН в Україні Тетяною Лялькою. Ми побачили, що є необхідність того, щоб більше залучати саме ветеранську спільноту, щоб це були ініційовані ветеранами зміни до того, як громада бачить ветеранів, як вона ставить на порядок денний питання ветеранів. Тому вирішили, що такий проект буде доцільним, бачили в цьому потребу. Ми би дуже хотіли саме в такому ключі співпрацювати з вашою громадою. На відкритій онлайн-платформі вдалося поспілкуватися з представниками фонду Девіда Лінча Ігорем Ковальовим. Він розповів про свої методи та форми роботи з ветеранськими організаціями, а також висловив сподівання на подальшу співпрацю. В ході зустрічі усі учасники круглого столу активно спілкувалися, обговорювали актуальні питання, шляхи їх вирішення. А саме головне, планували подальшу спільну роботу між ветеранами і громадою та владними структурами. Ми.